Урочистості з нагоди Дня міліції відбулись і в обласному управлінні МВС України. Там вартових порядку з професійним святом поздоровили представники обласної та міської влади, колеги з прокуратури, суду та Міністерства надзвичайних ситуацій. Окрім теплих слів, вони презентували правоохоронцям комп'ютерну техніку, картини та інші подарунки. Окрім цього, кращих міліціянтів відзначили грамотами та грошовими нагородами. Загалом цього року стражі порядку Вінниччини розглянули понад 90 тисяч заяв громадян. Вилучили близько 350 кілограмів наркотичних речовин та затримали понад 300 наркодилерів. Також до відповідальності притягнуто більше 250 злочинців та майже 70 хабарників. Кожен, хто присвятив своє життя відповідальній по чесній професії міліціонера, повинен пам'ятати, що людина, її життя, права, власність завжди мають бути в центрі нашої уваги. Головним критерієм оцінки нашої діяльності є ступінь довіри людей.